Добрый вечер всем. В эфире «Хард-ток» и непростые разговоры о важном. Минувшая неделя знаменательна не только чередой очень важных принятых законов Верховной Рады Украины, но и тем, что в Украину пришла весна. Завтра 8 марта. И сегодня у нас в студии очень известная женщина, народный депутат Украины Татьяна Черновол. Здравствуйте, Татьяна. Добрый вечер. Мне вдвойне приятно, что сегодня у нас не просто известная женщина, но и красивая женщина в студии. Дякую вам. Потому что погода действительно замечательная, весенняя. Я уверена, что у всех, знаете, такой просыпается надежда на то, что этот год и эта весна, это лето будет легче, чем прошлое. А я хочу с нелегких вопросов начать. И прямо с них начну, с других женщин, которые, имена которых очень часто звучат на этой неделе, которые много обсуждались. Но вы уже, наверное, догадались, что речь пойдет о Валерии Гонтаревой, которая вот в пятницу отчитывалась в парламенте и рассказывала с трибуны об объективных причинах падения гривны. Как вы считаете, ответственно ли она поступила и ответственно ли поступила Верховная Рада, соответственно, проголосовав за бюджет 2015 года, отлично зная, и Валерия Алексеевна знала это, и депутаты знали о том, что дефицит этого бюджета 200 миллиардов гривен. Ви знаєте, якщо ви, скажімо, питаєте в цьому плані про курс, який був закладений в бюджет, який зараз надзвичайно відрізняється, то питання в тому, що це об'єктивні причини, що ми провалюємося в цю яму. Звичайно, це було зрозуміло. Але знов-таки, провалення в цю яму можна було затримати і збалансувати ситуацію на якомусь певному рівні, не такому, як зараз, катастрофічному, якщо б раніше пішли вливання в банківську систему. Все надзвичайно залежало від МВФ. І, в принципі, я вам скажу, уряд вирішив, що ще можна трошки почекати, щоб не вливати в кошти в банківську систему. І це спрацювало, на жаль, на те, що провалилося. Да? От ще більше, ніж місяць назад, треба було влити мільярд. От є проблема, розумієте? Взагалі, можна ли, Тетяна, можна ли голосувати за бюджет з таким дефіцитом? Вот это же как бы неправильно с точки зрения экономики. Было понятно, что никогда вы не удержите курс 17 с любыми вливаниями, ну, если дефицит 200. Ну, знову-таки дефицит. Мы розраховуємо на допомогу Заходу. Це правда розраховуємо. Інша справа, що в 2014 році ця допомога була мінус 1 мільярд. Але країна, яка перебуває в стані війни, яка отримує на себе агресію страшної імперії, ну, вона повинна якось розраховувати на якусь допомогу. Да, ми розраховували. І розраховуємо і зараз. Валерия Алексеевна говорит о том, что Гонтарева, о том, что впервые за всю историю новейшей Украины мы имеем национальный банк, который независим на самом деле, да? Так ли это, как вы считаете? И кто от кого здесь независим? Гонтарева и национальный банк не зависят от проблем страны и проблем народа. Он не зависит от нее. Кто здесь от кого независим? Ні, ну я насправді не можу відповідати на це питання по тій простій причині, що я не є особливий експерт в цій сфері. От я вам чесно скажу, я не є особливий експерт. І здається, якщо так є, то так треба кого сказати щиро. Що стосується взагалі загальної картини, я її аналізую, тому що я є політичним діячем, я депутатом Верховної Ради. Да, є велика складова об'єктивних причин. То є катастрофічна ситуація, бо насправді, якщо брати Україну, от найгірша зараз ситуація в фінансовій системі, навіть не в війні, навіть в фінансовій системі, тому що насправді це та сама війна, але фронт перенесений з Донбасу вже на всю Україну, розумієте? І наскільки добре спрацювало керівництво Нацбанку, я не думаю, що добре, я вам чесно скажу. Я думаю, що були прорахунки, були помилки, можливо, були зловживання. Але якби керівництво, я про що хочу сказати, я думаю, що якби навіть керівництво Нацбанку було ідеальне, у нас би набагато була краща ситуація. Не Нет, понятно, що об'єктивна причина в такій ситуації, звісно, не існує. Але існує ряд і суб'єктивних причин, о яких багато говорять. Але я вам повинна сказати, що в докладі Гонтаревої прозвучало ще і такое косвенное, пусть, но обвинение правительства. Она сказала, что НБУ не может влиять на цены, говоря о ценах, да, которые повысились. И вы же знаете, что там такая ситуация, что цены взлетели в расчете там, на 35-40, когда доллар достиг пика. Но теперь, когда доллар подупал, они уже не упадут все равно, они останутся прежними, и для людей это достаточно болезненно. Так вот, когда она дошла до цен, она сказала следующее. НБУ не может влиять на цены отдельных продуктов. Здесь ключевую роль играет экономическая политика правительства и антимонопольный комитет, который неудовлетворительный, видимо. Я тут не можу насправді погодитися по тій причині, тому що відносно курсу долара продукти зараз все-таки коштують дешевше, ніж були там, наприклад, рік тому відносно долара. Але розумієте, долар надзвичайно насправді впливає.
Він створює і паніку, і знов-таки багато складових закупаються в нас за валюту, і багато товарів завозяться за валюту. Тому ситуація знов-таки абсолютно об'єктивна. А що тримати, скажімо, якісь репресивні методи і таким чином тримати ціни, то тоді це піде в тінь ринок, розумієте? Ринок піде в тінь, не буде податків, які будуть збиратися в бюджет. Тобто це палиться в двох кінцях. Тобто ви вважаєте, що антимонопольний комітет свою задачу виконує? Ні, знаєте, що я вам скажу? Що стосується антимонопольного комітету, я абсолютно впевнена, що він свою задачу не виконує. Причому він її не виконував ніколи за всю історію свого існування. Антимонопольний комітет – це насправді дуже серйозний механізм. І навіть та ситуація, коли мене зробили керівником антикорупційного бюро, якого насправді не існувало, я знов-таки підходила цим питанням. Зробіть мене, наприклад, керівником антимонопольного комітету, тому що він фактично може реалізувати боротьбу з великою корупцією в цій країні. Тобто ця посада дає можливості. Але антимонопольний комітет у нас і фікція насправді. От ніколи за всю історію України він не працював. А що зараз мішає назначити чоловіка, який мог би заставити працювати цей комітет? Це ж все-таки робота правительства. Да. Да, от ми зараз озвучили, наприклад, це питання. Раніше воно ніде не озвучилось насправді. А насправді це дуже принципове питання. Але його так відсувають в сторону. Госпожа Гонтарева вернулась з засідання Верховної Ради щаслива, написала в Твіттері о том, що все хорошо, її прекрасно поняли, но от, наприклад, там госпожа Ірійська, наш другой міністр, вона як не дуже щаслива в останнє час, тому що слишком много і в ефірах, і журналісти, і рядові граждані, особливо бізнесмени, голоса яких звучать все сильніше і сильніше, дуже багато претензій пред'являють по часті очень регрессивного налогового законодательства, которое принято, которое мешает бизнесменам работе, которое держит их за глотку, по части дерегуляции бизнеса, которая так и не происходит, и, естественно, в смысле коррупции. Я с этим не згодна. Верховная Рада проголосовала целый перелик пунктов дерегуляции в бизнесе. Знов-таки, мы приняли законопроект, который дає возможность вводить зарплаты в тіні. Это також присутнє. Тобто, приймається целый букет законов, которые действуют в этом русле. Проблема только в том, что, понимаете, проблема, что нема у нас, осталось совсем трошечки среднего бизнеса, совсем трошечки маленького бизнеса. Ну, конечно, от у нас, если его убивать последовательно, У нас цієї прослойки, знов-таки, об'єктивно, дуже зараз мало. А це найбільше зараз трагедія. Тому що саме тому у нас відбувається такі, наприклад, ситуація з гривнею по відносно долара, тому що в основному товари в нас завозяться, не виробляються в Україні. І це насправді дає, звичайно, найбільша трагедія. Якби у нас працював середній і дрібний бізнес, у нас були б такі серйозні стовпи, на яких би стояла держава. А зараз вона хлитається, як качелі. Ви знаєте, я зовсім недавно, кілька днів назад, говорила з одним із експертів, який плотно працює в Міністерстві ризику. Мені сказав, що, коли йому задала питання, якщо прийняти за 100% всі необхідні дії по дерегуляції, які потрібно зробити, скільки зроблено за цей рік, він мені сказав, проценти 3. Сделано. Поэтому мне кажется, что этот процесс только начался, еле-еле. И если вчера в одном из эфиров прозвучало, сказал очень такой взволнованный бизнесмен, видимо, отражая настроение многих, что если в ближайшие недели не будет начат очень серьезный процесс по дерегуляции и по возможности бизнеса работать, и по ликвидации коррупционных схем, то... А можете я вам расскажу просто один приклад? Я сама ламаю голову, як в цьому плані найкраще поступити. В нас, наприклад, є така ситуація, ну, є такий сегмент, як експорт металобрухту. Надзвичайна корупційна схема. Чому надзвичайна корупційна схема? Тому що ще в 97-му році олігархи, які мають заводи, та, вони пролобіювали, щоб фактично ввести квоту на експорт металобрухту. Для того, щоб понизити ціни всередині держави, і відповідно їхні заводи закупають тоді металобрухт за низькими цінами, переробляють, і для них це сировина, так? І тепер я подала знов-таки законопроєкт про те, щоб зняти цю регуляцію, да, щоб відкрити ринок, щоб всі бажаючі могли вивозити металобрухт, і щоб це регулювало ціну всередині країни. Тим паче, що коли є вивезення металобрухту, платиться мито, так? Тобто держава отримує якісь кошти, там 12 євро з тонни. Коли вивозиться вже перероблений металобрухт ми заводами, то там нуль мита, так? Але, знову-таки, я консультувалася в Міністерстві економіки, збирали цілі наради, і мені пишуть листи і медзаводи, і я до сих пір не впевнена, чи правильно я поступаю. Чому? Тому що, розумієте, металобрухт – це насправді сировина. І дати, скажімо, дуже відкритий шлюз, щоб масово це ввозилося з України, да, залишаться заводи. Може бути, тоді якось цими законами займаються люди, які... Можна я додам, да? ще скажу свою думку. От, наприклад, можемо говорити про заводи, які належать Пінчаку, Ахметова, але в нас, наприклад, є Криворіжсталь, да, яка є найбільшим платником податків з усіх медзаводів. Вона найбільше споживач металобрухту. Вони також, знов-таки,
мені пишуть листи, що цього не можна робити. І от навіть така ситуація, да, ми відкриваємо ринок, ми знімаємо регуляцію, мало того, ми боремося з корупцією, тому що на цих квотах живуть чиновники Мінекономіки, які дають квоти через плату $20 з тонни. Але, з іншої сторони, чи не спрацює це на шкоду, да, бо вивезення сировини з країни – це проблема. Тому, знаєте, питання цих дерегуляцій, це я вам окремо приклад розказала, що це скільки є різних нюансів. Я все понимаю, но, возможно, тогда нужно консультироваться со специалистами, которые бы могли бы... Потому что понятно, что, ну, скажем, вы не всегда работали в этой области, и вы до конца не знаете, как это происходит. Но есть же вещи, которые... Ні, ну я збираю інформацію, насправді. Але, знаєте, навіть маючи весь пласт інформації, прийняти рішення, насправді, дуже важко. Ну є же вещи, тому що є плюси, є мінуси. Легко понять, Тетяна, смотрите, легко ведь понять, что те мизерные цифры, которые будут собирать государство, которые будут попадать в бюджет в результате, ну, вот так такого закона для пенсионеров 15%, да, забирать с пенсии для работающих пенсионеров, что это даже рядом не стояло, с, например, с теми бюджетными цифрами, которые можно, вернее, с теми цифрами, которые можно получить в бюджет, если вы, например, создадите единое окно на таможне и прекратите там вот это самое коррупцию, понимаете? Поэтому, возможно, не нужно было, нужно было изыскивать средства в других местах, а не забирать их у пенсионеров, потому что закон воспринят очень неоднозначно в обществе, мягко говоря. Я не можу знов-таки конкретно коментувати саме цей закон, але знову-таки я вам скажу, що... Ви ж розумієте, що працюють ті люди, які отримують маленькі пенсії, так? Не тільки тому. Ситуація, наприклад, от ми говоримо забирати в іншому місті. Де забирати? Стали забирати, наприклад, з продавців палива. Да? Зараз в країні дуже великі акцизи. Я говорю о таможні, наприклад, де там продовжують свісти ці схеми вовсю. Ведення, знов-таки, як ви кажете, єдиного вікна – це великий кавалок роботи, насправді. Це, знов-таки, вливання бюджетних коштів на те, щоб розробляти всі ці програми. І там вимагає часу. Але от ви мені кажете, забрати з іншого місця. От я вам, знов-таки, кажу ситуацію. Да? Є, наприклад, ринок палива. Для того, щоб дібратися в бюджет, бо, знов-таки, ці пенсії треба платити. Звідки брати гроші на ці пенсії, розумієте? Вирішили забрати, наприклад, з продавців палива. Да? Ввели акцизи, ввели податки. В результаті що вийшло? Ви знаєте, от приїжджаєш на заправку, бензин 25. А я то знаю, що якби не було, наприклад, цих акцизів, які поступали в бюджет, бензин був би, наприклад, 15. 15, розумієте, наскільки це нижче, але це ж робота економіки, цей бензин. І знову таки, розумієте, от уряд намагався знайти ці кошти, введені одні акцизи, другі акцизи на це паливо. Але з іншої сторони, коли такий високий акциз, та, коли такі великі податкове навантаження, в нас стає зразу стимул для тих, хто працює в тіні, не заплатити цей акциз. Ціни на заправках будуть такі самі. От заправка в тіні, заправка не в тіні. Там 25 і там 25. Але один, хто не платить акциз, зекономить зразу 10 гривень на одному літрі. Вчера, виступаю в одному з ефірів, ваш колега Добродумов, Дмитрий, депутат, розказав, привел в пример цифру, яку потрібно було зекономити на пенсіонерах, і розказав, просто привел ряд схем корупційних, які спокійно зекономили б ці гроші. Чому він тоді їх не провів? Тобто не знищив всі схеми. Чому? Говорити можна багато чого, але коли починаєш докопуватися до суті, дуже часто впираєшся в стіну, розумієте? Насправді, навіть по цих пенсіонерів, ну я думаю, що критика – це насправді популізм. Вы член комитета по обороне, насколько я знаю, так. Да? И, конечно же, знаете хорошо эту тему. Вот я очень давно хочу спросить, во сколько, существуют ли такие цифры, во сколько нам каждый день обходится война? Я не могу этого сказать. Я не можу цього сказати, насправді, тому що цифри абсолютно різні. Я вам скажу, зараз вона, на жаль... Ну, от і до. От, хорошо. Послухайте, знов-таки, проблема. Я не можу зараз сказати, скільки обходиться війна. Тому що комітет, насправді, національної безпеки і оборони, він заклав, вибив, можна сказати таким грубим словом, вибив великий бюджет на наші оборонні витрати. Але от вже скільки минуло місяців з початку нового року, не пішло жодної копійки фінансування на оборонні заводи. Через просто неймовірну корупцію. Доводиться просто вигризати. От вже Міністерство оборони зекономило величезні кошти, які воно не повинно було економити. Хорошо, вот армія корупція – це тема, яка постійно звучить на цій неділі. Більше не армія корупція. Я б сказала, більше звучить тема армія бюрократія. Це найбільш страшно. Ну, це ж все одно армійська бюрократія, правильно? Через них все йде. От був сюжет на цій неділі про якогось капітану, який в три грузовика якогось там барахла воєнного, який к себе во двор свозив. Ну, думаю, що капітан – це менше із зол. Я хочу вас спросити, чому ці люди, от якщо ці схеми відомі, чому проти них не заводять уголовні справи і скільки з них вже сидить в камері?
были закрыты. Все эти полковники, генералы, люди, которые причастны к тендерам непрозрачным и так далее. Почему прокуратура против них не заводит дело и не сажает их показательно, чтобы общество хотя бы видело? Заводится величезная кількість кримінальних справ, але, знаєте, робити це показово насправді дуже страшно. Тому що дуже, чому? Я вам скажу, тому що дуже часто це маленькі люди і сіяти такий негатив в суспільстві, що вся система хвора. Від верхніх чинів до самих маленьких, це насправді страшно. Ну, для общества тогда ну, не секрет. Общество, наоборот, хотіло би, наверное, видеть, що какая-то боротьба відбувається. Ні, боротьба відбувається. Але, от ви правильно сказали, розумієте, інколи приїжджаєш на фронт і починаєш розбирати проблеми, зовсім маленьку корупцію. От два бійця сидять в окопі, да, і один одного звинувачують, що хтось там якусь гуманітарну допомогу кудись там продав. Навіть таке є. Але якщо ми зараз ці теми будемо крутити по телебаченнях, ну, вибачте, тоді не потрібна російська пропаганда. Тобто ви вважаєте, що це обговорювати не потрібно? Ми самі себе будемо знищувати. З цим треба боротися. Тому що крім цього існує насправді багато світлого. Багато і героїзму, і багато подвигів. Але це також, на жаль, існує. Це, ну, це ну, і буде існує. Ну, звісно, да, так. Звісно, да. Мені кажеться, що було б правильно і о світлому, і о героїчному говорити. Говорити о тому, що нам поки що мішає жити. Ну, тому що, з цим треба боротися. Я не впевнена, що з цим треба говорити. З цим треба боротися, а не говорити. Тобто ви вважаєте, що во время війни має бути цензура, фактично, в средствах масової інформації? Ні, я не кажу цензура, я кажу самоцензура, насправді. Хорошо. Антикорупційне бюро. Тож тема, яка все время звучить. І я знаю, що ви имели отношение довольно довго к этой теме. І навіть там вас прочили на те, що ви возглавите це бюро і так далі. Ви приймали участь? Зі мною навіть ще смішніша ситуація, насправді. Мене призначили керівником цього бюро. Ну, ніхто мене не звільнив, але ситуація така, яка вона є. Ну, ви ж могли поучаствувати в конкурсі. Не могла. Почому? Не могла, тому що певні зацікавлені сили спеціально провели такі норми, по якому я не можу навіть прийняти участь у конкурсі. До речі, спеціально для мене. А чому? Що це за условия, в результаті яких ви не змогли прийняти участь? Дуже просто, 10 років юридичної освіти. У мене немає юридичної освіти, але я вважаю, направді, що це умови є навіть і злочинна. Тому що, якщо ви подивитесь, хто очолював, наприклад, ФБР, ви побачите, там дуже маленький відсоток юристів. Тому що розумієте, хто такий, знов таки, хто такий юрист? Нас треба ж зараз на керівника антикорупційного бюро, людину, яка буде ламати систему. Так? Дивіться, якщо юрист дуже кваліфікований, якщо він досяг дуже високих успіхів, я просто впевнена, що він в своїй діяльності захищав в судах певні інтереси, там, не знаю, там Бойка, там Фірташа, там Коломойського, Ахметова, Пінчука. І як керівник тоді антикорупційного бюро, чи не будуть вони мати до нього точки входу? Тому я вважаю, що юрист, знов таки, юристи – це люди, яких з пільонок вчать, да, що юрист повинен, тут захищає він злочинця, тут він захищає правову сторону, ну, тобто він повинен бути всеядний, розумієте? І зараз таку людину з таким багажем ставити на керівника антикорупційного бюро, я вважаю, що це неправильний підхід. Тим паче, що ми звужуємо коло пошуку людей. Как у вас вообще, вот, так сказать, ваши прогнозы насчет того, будет ли работать это коррупционное бюро, антикоррупционное, и как оно будет работать? Дуже потрібно, щоб воно насправді працювало, надзвичайно потрібно, щоб воно працювало. Але це далеко не все. Тобто антикорупційне бюро – це репресивні заходи, це, як ви говорите, сажать. Проблема в тому, що якщо чесно от розглянути історію кожної громадянина цієї країни, то за корупцію доведеться посадити 70%. Розумієте? Тому насправді найголовніша зараз проблема навіть не в тому, щоб працював репресивний апарат. Дуже важливо боротися превентивними функціями, ламати систему, в яких є можливість існування корупції. Це найбільш потрібно зараз для країни. Двох самих вероятних прецедентів на должність глави і Віктора Чумака, і Михайла Саакашвілі називають людьми президента. Правильно ли это, если это так на самом деле, правильно ли это, чтобы антикоррупционное бюро возглавил человек, который близок к президенту? Ну, називати Саакашвілі людиною близького до президента, я думаю, що це неправильно. Тобто ви вважаєте, що ні? Ні, я вважаю, що не так. Ну, звичайно, у них є якісь стосунки, але я абсолютно впевнена, що він не буде працювати в інтересах президента Порошенка.
Очень много писали на этой неделе. Также я знаю, что вы уже отвечали на этот вопрос, но я хочу вам его задать, хочу все-таки понять вашу позицию. Ну, потому что непотизм украинской власти и украинской политики, он совсем не стал меньше. Вот сколько мы не обсуждали сыновей там, Януковича, еще кого-то, все равно пришли новые, и все равно есть там сыновья, которые пришли во власть, которые пришли в парламент, сыновья и дочери, невестки, родственники и так далее. Я сейчас с вами как раз вот говорю о сыне Пашинского. Я посмотрела сегодня, его там, ну, как бы, ну, небольшую биографию, историю. Мне кажется, что правильно бы сделал Сергей Пашинский, если бы он не допустил этого назначения. Конечно, а формально... я вам скажу, це підло. Те, що зараз піднята ця тема, це просто дуже підло, надзвичайно підло. Я вам скажу, що під час Майдану Антон Пашинський, син Сергія Пашинського, був в розстрільних списках за машиною СБУ. Ту машину, яку вішали на мене, якщо ви подивитеся... Інформаційні тоді повідомлення були вкинуті в інтернет. Ви побачите. Ви маєте в епізод з прослушкою. Так, клубознична машина прослушка. Так от, Сергій Пашинський був в списках, вірніше Антон Пашинський, на знищення СБУ через машину прослушки. Тому що він приймав участь в той ситуації з машиною СБУ. Тобто людина пройшла Майдан, причому пройшовши так, що був в цих розстрільних списках. Далі, якщо ви побачите, знов-таки пошукаєте, бо чомусь, от про це журналісти не розповідали. Тетяна, послухайте, це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що підлість я просто не приношу. Антон Пашинський, знову-таки, він був перший, хто записався в добровольчий батальйон Нацгвардії. Син тоді керівника адміністрації президента, він перший пішов на Нацгвардію, щоб поїхати на фронт. Тобто, людина пройшла Майдан, людина першою поїхала на фронт. І він не заслуговує працювати в якомусь маленькому департаменті? Про що ви говорите? Чому піднімається ця тема? Ви не розумієте, наскільки це підло? Я так полагаю, що річ, навірно... А чим йому займатися? Річ йде, Тетяна, річ йде не о моральних качествах Антона Пашинського. В них же ніхто не сумнівається. А його, в його менеджерському опиті. Потому а що... ви ставите, знов-таки, ви знаєте його менеджерський досвід, ви ставите його під сумнів? Ну, вже достатньо молод, в таких структурах ніколи не працював. Чому? Раніше. Він працював в великих структурах. Знов, що значить, малесенький департамент з трьох людей, де він працює? Про що мова йде? Річ йде спецтехнологія. Розумієте, мене просто... Правильно? Це ж великі міжнародні зділки. А ви думаєте, що інші три людини, які працюють в цьому департаменті, ну, знов-таки, три людини, ви розумієте, які задачі стоять перед цим департаментом? Тобто масштаб. Три людини. Це дуже маленький чиновник, який цим займається, повірте, тільки тому, що хоче перенести користь цій державі. Тому що хорошо. З тих самих причин, що він поїхав на фронт. І я вважаю, що зараз піднімати цю тему надзвичайно підло. А чому ви не піднімаєте тему сина президента, який зараз у Верховній Раді? Я думаю, що це касається всіх. Я думаю, що це касається сина Ремі, сина президента. От якраз сина Пашинського, це не може стосуватися. Невістки Шокіна і всіх остальних, звісно ж. Порівняти маленький департамент і, наприклад, Верховну Раду, вибачте, це різні речі. Це абсолютно різні речі. Я просто впевнена, що це знищення ключової людини в обороні країни, я маю на увазі Сергія Пашинського, замовлення Російської Федерації, яке просто, знову-таки, я впевнена, що це великі кошти, які вливалися на те, щоб роздути цю тему, бо там вона не стоїть виїденого яйця. Просто не стоїть. І мені, чесно кажучи, от, я теж не розумію, от ви подумайте, чому ви піднімаєте цю тему? Я діла в тому, що... Слухайте, звинувачте мене, що мій чоловік був... Працював в батальйоні Азов. Я хочу вам об'яснити, я теж пролобіювала, щоб він туди потрапив, батальйон Азов. Я бігала по ВС. Ну, це немножко різні речі, согласитесь. Однаково. Воювати на фронті і роботи чиновником. Він теж воював на фронті. Те саме в великому відомстві, це ж все-таки різні речі, Тетяна. Малесеньким чиновником, який тягне тільки обов'язки, який тягне відповідальність і не має від того ніякої, знаєте, особливої там користі. Вам, как бывшему журналисту, хочу задать еще вопрос по, вот мы немножко затеяли, это самое, затронули тему цензуры, по тому, что сегодня происходит в медиа. С одной стороны у нас есть там медиа, с другой стороны у нас есть Министерство информации, с третьей стороны у нас есть телевидение общественное, которое сейчас формируется, которое, вот я знаю, что Зура Баласани очень переживает за голосование закона во втором чтении об общественном телевидении. Как вы считаете, как сегодня должна работать Нацрада, которая очень много нареканий? Должна ли она, потому что всегда Нацрада имела представление представителей парламента. Правильно ли это, что регулирующий орган имеет политических представителей? Не знаю. Вот я вам скажу честно, не знаю. Я цю темою не цікавилася.
Ну, вы же бывший журналист, у вас же должно быть какое-то мнение. Должны ли регулировать медиапространство люди, которые политически ангажированы? Неважно, в хорошую сторону, в плохую. Ви розумієте, коли мені кажуть політично заангажовані, мене так звинувачували, наприклад, до Майдану, да, постійно подивіться в інтернеті, писали, що я політично заангажована. Я казала, я не політично заангажована, я державно заангажована. Тому знов-таки оцінювати, хто політично заангажований, хто державно заангажований, треба по окремих особистостях. Еще одна женщина, которую очень много вспоминали в эту неделю, потому что я вот просто иду по женщинам, потому что накануне 8 марта, это Юлия Тимошенко. Некоторые СМИ даже писали, что ей, так сказать, пророчат стать премьер-министром, да, и что идут какие-то такие, даже некоторые СМИ писали о том, что уже такие идут консультации и так далее. Вы что-нибудь об этом знаете? Ні, я не знаю про це нічого, але я вам скажу, що я абсолютно відповідально боролася під час виборчої кампанії за прем'єра Арсенія Яценюка. І я і зараз продовжую і негатив брати на себе в певних питаннях, да? А тому що я вважаю, що наразі він найкращий прем'єр для цієї країни. От я вам ще й розкажу. Я виходжу в ЗМІ, виходжу в ефіри і... Но вы болезненно принимаете критику Яценюка, вот судя по эфирам, вот я вижу, что вы болезненно ее воспринимаете, потому что... Ні, взагалі важко бути, розумієте, що я вам скажу, в будь-якому разі, коли ти представляєш владу, да, ти мальчик чи дівчинка для биття, да? Тому що коли ти представляєш владу, ти береш відповідальність за все негативне, що відбувається зараз в країні. Зараз в країні відбувається дуже багато негативного. І тому повірте, але ну, я не можу сказати, я вважаю це невідповідально сказати, що це не моє, це роблю не я. Ні, я несу відповідальність за цю команду. Але це дуже боляче. Ну, насправді дуже, дуже багато проблем в країні. Є якийсь, з вашої точки зору, процент об'єктивності в критиці прем'єра і правительства? Від реформ нету. Я ж, реформи є. Оце, до речі, не об'єктивно. Реформи є, їх дуже багато. Критика, звичайно, вона потрібна, тому що я знов-таки кажу, в країні дуже багато негативу. А які є реформи, Тетяна? Наприклад, газової системи. Це хіба не реформа? Реформа. Той же самий... Що ви маєте в виду? Змінення цін на газ? Да. Разве змінення цін може бути реформою? Дивіться, ну, все, що насправді відбувається, зараз дуже відбувається багато кардинального. Це можна назвати реформою. Ну, введення, наприклад, рентної плати за добуток газу, зокрема, і в приватному секторі, він просто шалено підвищений. Тобто величезні мільярди зараз з кишень, які раніше потрапляли олігархам, вони кочують в державний бюджет. Знову-таки, якщо ми зняли виплату ПДВ для зернотрейдерів, хіба це не реформа? Це величезна реформа, це економить мільярд доларів для бюджету щороку. Якщо ми пройдемось далі, тобто таких речей насправді дуже багато. Смотрите, всегда казалось, мне всегда казалось, например, я не знаю, может быть, я не права, тогда опровергните, что реформа это даже не проголосованные, пусть хорошие законы. Реформа это когда эти хорошие законы, есть механизмы, есть инструментарий для того, чтобы их воплотить в жизни, довести до ума. Это с одной стороны. С другой стороны, не может быть реформы, там, допустим, увеличение цен на что-то или изменение податки так, чтобы можно было больше денег. Реформа, наверное, это когда мы имеем возможность создать новые проекты, новые площадки, развивать экономику, поднять, развивать средний бизнес, и все, тогда начинаются реформы. А если мы еще чуть-чуть денег у кого-то забираем? Є реформи, які можливі, в якій ситуації, є реформи, які неможливі. Просто те, що ви називаєте з вашого розуміння реформи, насправді це є революціями. Тобто, да, якщо, наприклад, ми зараз проведемо таку реформу, що звільнимо всіх суддів, що насправді буде революція, да, в країні скажуть, да, от уряд проводить реформи. Чи якщо ми звільнимо всіх міліціонерів, теж скажуть, що проводить реформи. Я не думаю, що реформа уволить всіх. Ні, звісно. Ну, чому? Грузія такі реформи... Реформа – це змінення системи, яка дозволяла б, наприклад, скільки б корупцію. Дивіться, яка ситуація. В нас в країні за реформи сприймається щось дуже кардинальне. А коли зараз ми намагаємося йти тими кроками, які не є такими кардинальними, тому щоб робити революції в країні, в якій відбувається війна, проблематично. Це реформа не вважається, але вони є. Єдине, що знову-таки, зараз в основному реформи ці відбуваються в секторі наповнення бюджету, да, бо це найбільша проблема. А хоча надзвичайно потрібні реформи в інших секторах медицини, освіти,
тобто в тих, яких мають найближчий контакт люди. Але от в цих сферах реформу не відбувається, тому що, розумієте, ну дуже важко. От об этом я і говорила. Довольно давно, полгода назад проголосован прекрасный закон Лилии Гриневич. Правильно? Прекрасный закон, который действительно очень серьезно бы реформировал нашу образовательную систему. Но так как не созданы механизмы для воплощения этого закона, и нет инструментарий, и нет денег, ничего не происходит. Вот я всегда говорю, что реформа – это когда начинает происходить реально проголосованное. Ну вот вы зараз сказали, нема грошей, а их реально нема. Тому що треба виплачувати пенсії, треба виплачувати зарплати, треба платити на оборонку. Знову-таки, допомога за минулий рік була мінус 1 мільярд заходу. Мінус 1 мільярд. Ну, ми сподіваємося, що зараз піде допомога. Якщо у нас якісь основання... Плюс рефінансування банків, які треба робити. Так, да, і яка-то надіжда, думаю, що рефінансування банків тепер буде відбуватися трохи по-другому. І що, якщо дасть Бог, прийде ось цей транш Міжнародного валютного фонду, він не уйде опять, не почне просачуватися через непрозрачне рефінансування, да? А все-таки пойде там на затикання необхідних дирок, да, наших боргів, на, хоча б частина пойде на нові проекти, на реформи, як ми тільки що з вами говорили, тобто в діло пойде. А не куда-то туда в пыль, в золотую пыль, как говорила Старбенда. Розумієте, щоб пішло в діло, треба, щоб країна почала підніматися. Нам дуже потрібно. Проблема в тому, що ми дуже зв'язані з Російською Федерацією. От з часів, скільки вже років прийшло після розвитку Радянського Союзу, у нас настільки потужні зв'язки, що обвал Росії завжди тягне за собою Україну. Та? Тобто навіть ці санкції, які введені проти Росії, які обвалюють там російський рубль, ми, на жаль, йдемо в цій системі. Тому, але, розумієте, це знову-таки той шлях, який нам треба пройти. Треба, щоб боляче, але ми розірвалися. Так що навіть війна і тут працює, да? Тобто ці санкції проти Російської Федерації вдаряють насправді і по нас. Хочу, але треба розірватися. Хочу вам очень лично вопрос задати. Угу. Знаєте, коли я сьогодні написала в Фейсбуці, що з вами буде сьогодні Харток, дуже багато говорили о том, Таня змінилась, Таня не та. Вона була вот, там, безстрашним воїном, вона була там Жанной д'Арк, вона була... А тепер вона є представительницей однієї політичної сили, вона їх захищає, вона... В общем, вона стала така, як всі. Ви знаєте, от я вам скажу, да. Цей захист, я ніколи так не воювала. Це найбільша війна і найбільш складна в моєму житті. Але я чітко знаю, що треба зараз захищати. Чому треба захищати? Тому що дана від недосконала влада краще, ніж анархія, коли владу перебирає Путін. Тому, да, це найбільш складна моя війна. Найбільш складна. Мені би хотілося, звичайно, все розірвати і виїхати на іншу війну. В район бойових дій. Це було б набагато простіше. Те, чим займаюся зараз, це просто неймовірний тягар. Что может такое вас заставить, что должно произойти, чтобы вы, скажем, вышли из фракции, ушли в оппозицию? Я не пойду сейчас в оппозицию, потому что пойти сейчас в оппозицию, это пойти в оппозицию до Украины. Что бы ни происходило? То есть, что бы ни происходило, никакой поступок, ни премьера, ни президента, ни ваших товарищей. Я вам скажу, я не голосовала, например, за Петра Порошенко, але я абсолютно впевнена, що, я навіть впевнена, що він не зробить такого поступку, через який мені доведеться піти. Я буду насправді зараз до останнього підтримувати владу, бо це українська влада, бо я знаю, що Путін зараз основний удар направив на те, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні, розхитати човень, влаштувати тут анархію і поставити своїх ставленників. Тань, ви ну, от необыкновенна жінка, це однозначно, як би вас знають, ви дуже яркий чоловік і... В каком-то смысле вы ну, не попадаете под общие шаблоны, какой должна быть женщина, да? Потому что на вопрос, там, что сначала, там, родина или семья, вы всегда отвечали «родина». Что сначала, там, дети или родина, вы отвечали «родина» и так далее, и так далее. Вот вы сейчас тоже так думаете? У вас тоже такой настрой? Как, вот, как вы себя позиционируете? Это вот завтра праздник. Мне интересно, какой вы себя видите вот в этом женском контексте, как вы представляете себе женское счастье? Ви знаєте, я вам скажу, я останнім часом найбільше ненавиджу, що я жінка. Тому що ті питання, які ви підняли, надзвичайно важко зараз боротися в тій постаті, в якій я зараз. І надзвичайно важко пояснювати ту мотивацію, за яку я зараз борюся. Мені би набагато легше було б поїхати на фронт і боротися там. Це був комфорт, це був би насправді позитив. Да? Тобто не було б цієї ненависті до мене, ну, тобто ти існуєш в інших умовах. Але страшенна дискримінація,
ситуація. А вам кажете, що вас ненавидять? От ви це чувствуєте якимось образом? Звичайно, все це існує. Владу завжди ненавидять, і це насправді правильно. А особливо в таких умовах, яких зараз в країні. Розумієте, в країні реально людям дуже важко. Я ж людина не зверху, я ж також людина знизу. Я ж з того самого середовища, я бачу, як людям важко. Я бачу, що вони, я відчуваю, що вони ненавидять, і відчуваю, що вони праві, бо їм дуже важко. Але справді складна ситуація, розумієте, це справді війна. І я вам скажу знову таки, легше, звичайно, от ви кажете в опозицію. Ні, в опозицію я б не пішла, але я б пішла просто на фронт. Я кілька разів намагалася піти на фронт, і кілька разів мене зупиняли просто як жінку, я вам скажу. Тобто була дискримінація стосовно цього питання, коли я хотіла уйти просто солдатом. А для вас на цьому етапі важливо ваше жінське щастя? Воно вас інтересує? Я не знаю, що таке жіноче насправді щастя. Я вам скажу, може це смішно звучить. Ну як? Для мене позитивно бути жінкою, ну, розумієте, чоловіки теж люблять своїх дітей. Але я бачу зараз тільки дві речі, по яких мені подобається, що я жінка. Це не треба бритися, і я люблю носити сукні. Все інше, не знаю, краще бути чоловіком. Ви будете завтра праздновати? Ні, звичайно. Тобто 8 марта – це не праздник? Ні, для мене це не свято. Хорошо. Хіба що 9. Блиц. Тогда блиц. Какую женщину вы считаете самой могущественной в украинской политике? Юлия Тимошенко. Она вам нравится? Да. Уровень профессионализма нынешнего парламента по 10-бальной шкале, с вашей точки зрения. Профессионализм дуже низкий. Ну сколько? 2, 3, 5? Профессионализм десь четвірочка. Але бажання щось змінити, тобто позитивного, високе насправді. Какой мужчина? Я и себе даю оценку, вы разумеете? Какой мужчина в украинском парламенте вам кажется наиболее привлекательным вот с мужской точки зрения? Я не могу сказать, мое сердце занято. А сколько часов в сутки вы спите? Багато, я вам скажу честно. Я после травмы головы до сих пор до конца не відійшла, мне треба как минимум 8 годин. Сколько депутатских зарплат стоит ваша косметичка? Ну так, в цілому, плюс-мінус. Я не люблю косметику. Тобто в мене якесь таке обличчя, що воно особливо її не змінює. Я ніколи цим питанням якось особливо не займалася. Косметики в мене мінімум. Як ви відноситесь до феміністкам? Взагалі, от к этой філософії? Негативно. Тому що я уверена, що многі вас вважають феміністкою. Ви розумієте, так ли это? Фемінізм – це розділення на чоловіків і жінок. Просто феміністки кажуть, що жінки кращі. А я вважаю, що якщо ти розділяєш, то я вважаю, що рівні насправді. Який алкоголь ви любите? Я не люблю алкоголь. Взагалі ніякого не п'ють? Ніякий не п'ю. Я би можу зізнатися, це буде трошки смішно звучати. Коли мені було 18 років, я балотувалася в Київраду, і в мене були гуртожитки цивільної авіації. І я ходила, агітувала по цих гуртожитках. Тільки швидко, Таня. Да, мені було 18 років, і я там в процесі агітації випивала зі студентами, після цього я вже не п'ю. Понятно. Я представляю, чим закінчилася ця агітація. Проголосувало майже 600 осіб. Могли бути жінки подругами, близькими? Можуть, звичайно, можуть. Что бы вы приготовили на ужин друзьям, если бы они вот внезапно к вам пришли? Я люблю готовить мясо на вогнище. Я взагалі вот специализуюсь на мясе. Обладает ли власть сексуальной притягательностью? Ні. Навпаки. Власть дуже розділяє людей. Ваш самый близкий друг – мужчина или женщина? Человек. Традиционный вопрос, но немножко я его изменила. Три самые большие проблемы Украины – это последний вопрос, у нас мало времени, с точки зрения женщины. Вот женщинам, почему здесь трудно? Дискриминация безумовно існує. Далее все домашние проблемы лягают на жінку. Працевлаштовуватися жінці набагато важче. Спасибо большое, Татьяна. Что ж, друзья мои, с нами сегодня была Татьяна Черновол. И я желаю вам любви. Берегите ее, потому что ничего важнее в этой жизни нет. Надеюсь, что сегодня Татьяну вы увидели совсем с другой стороны. Всего доброго. Дякую. До завтра.